Організація «Чернівецьке обласне об'єднання учасників бойових дій, ветеранів антитерористичної операції, інвалідів та їх сімей» була створена для захисту інтересів учасників АТО, надання соціальних послуг, правової допомоги та підтримки спортивної, культурної, оздоровчої діяльності. Організатори кажуть, особисто зіткнулися з необхідністю отримання послуг. Чув від військовослужбовців, що вони стикаються з різними проблемами, а саме з юридично-правовими проблемами, психологічними, матеріальними. В ході спілкування почув від них, що вони просто не знають, куди звертатися. Якщо звертаються, то їх просто відпулюють так по-народному. Вадим Русой розповів, що організація отримала земельну ділянку по вулиці Московської олімпіади 6А у подарунок від волонтерів. Саме тут планується збудувати центри правової допомоги та соціального захисту військовослужбовців та їх сімей. І ми хочемо зробити, щоб люба людина, яка є членом сім'ї військовослужбовця, ким би вони не були, щоб вони могли до нас звернутися. І ми по можливості, ми не можемо всім допомогти, ну, посприяти відповідно до чинного законодавства, щоб вони добилися своїх прав. Проходить люстрація, все, вроді реформи проводяться, але як взятися за просту людину, яка виросла там в селі чи в районі, вона сама нічого не може добитися. У Кам'янець-Подільському вже працюють над створенням закладу, де можна буде отримати правову, медичну та реабілітаційну допомогу. Проєктно-кошторисна документація та весь проєкт загалом планують вмістити в 13 мільйонів гривень. Місто Кам'янець-Подільський є таким туристичним містом, і в нас є от знайдені запаси лікувальної води якраз в тому місці. Ми фактично вже сесія наша виділила кошти на проєкт, він вже зроблений, і фактично це буде не просто Кам'янецький центр реабілітаційний, а ми фактично будемо виходити на державну програму і запрошувати навіть не тільки кам'янчан, але й чернівчани. Голови правління громадських організацій Чернівців та Кам'янця-Подільського підписали меморандум про подальшу співпрацю та підтримку. В залі були присутні представники інших громадських організацій. У мене питання теж цікаве, чому Кам'янець-Подільський та Хмельницька область іменно прийшла на Чернівецьку до вас, не минуючи нас, ти більше нас всі знають. І от роблять тут, хоче створити свою статутну діяльність. Нічого проти немає, хлопці, але і ділити ми не будемо, тошники, це неправильно. Просто, ну, якщо ви хочете сюди прийти, і ви хочете створити таку допомогу правову туди-сюди, цим займаємося ми вже. Чому ви не можете звернути до нас і підписати з нами якісь угоди, чи спитати, чи потрібна вам якась допомога? Ми готові на співпрацю всебічно, можемо об'єднатися навіть. Після закінчення брифінгу всі громадські організації домовились зустрітись і обговорити деталі. Лілія Лоленко, Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».